які ви сказали, каже, всі були присутні. Ви прямо сказали по всіх причинниках. Дійсно, каже, що органами, от зараз я змушений був від органів поліції забрати кримінальне провадження відносно оцих ветеринарів, внести відомості в реєстр, що діяло злочинне угрупування, яке фактично займалося фальсифікацією документів ветеринарних свідоцтв і відправляли на експорт, м'ясо відправляли на експорт і отримали відшкодування податку на додану вартість по підроблених документах. Були проведені обшуки, де було вилучено готівкові кошти, більше мільйона коштів, як мені доповідали, були розфасовані по конвертах. Правда, конверти не встигли підписати для того, щоб отримати для кого. Це були розфасовані ті ключові кошти. Значить, ця справа зараз об'єднана з тих осколків справ, і її буде розслідувати слідчий відділ прокуратури області. І конкретно заступник прокурора області Божило Степан Богданович відповідає за хід слідства по тій справі. Що стосується, от в рамках цієї кримінальної справи, коли ми почали з'ясовувати походження м'яса, було з'ясовано, що по багатьох випадків, каже, мають місце, і нам вже місцеві депутати підказали, хоча почали, що є скотомогильник. Почали викопувати, а там виявляється, як мені доповідав начальник головного управління надзвичайних ситуацій, каже, фактично, каже, м'ясо синє було, каже. Можна було різати його болгаркою, кров не текла з нього, каже, так запеклося. І почали викопувати, не були спалювати, і фактично цей скотомогильник знаходився біля річки, якої бере воду лікарня центральна. Тобто починаємо розкопувати, все копаємо глибше, і виявляється, цей факт ніде не задокументований, а захоронення набагато давніші. І це наштовхує на думку на те, що укривали, просто укривали цей факт. В зв'язку з чим були невідкладно внесені відомості в реєстр щодо іншого кримінального провадження по факту з укриття цього захворювання. І на даний час його розслідують вже органи поліції. Ну, але теж під нашим керівником, значить, його забрали це провадження в слідче управління поліції, головного управління поліції, і процесуальне керівництво здійснює досвідчені працівники обласного апарату. Тому що ми фактично на місцевому рівні, там, як ви знаєте, прийшли молодь, ну, активна молодь, я з ними спілкуюся, але все ж таки треба трошки, щоб досвід попрацював над такими резонансними випадками, щоб досвідчені працівники дали свій висновок. Підозри оголошені кому-небудь? Я вам казав, що ми з понеділка виходимо на оце. Тобто поки немає? На даний час немає, всі ті матеріали зараз зібрані, вже відбулося більше двох таких ґрунтовних нарад. Ну, будемо казати щиро, що прийшовши в прокуратуру області, ми отримали те, що слідство в прокуратурі було фактично розібране. Всі слідчі були чи відрядження в Генеральній прокуратурі, чи відряджені в військовій прокуратурі. Новоодеська прокуратура. Прошу. Про Новоодеську прокуратуру. Ну, в Новій Одесі слідчого самостійного немає, прокуратури. Це є слідчий відділ прокуратури області. І фактично ми отримали те, що в нас з положених нам, умовно кажучи, там 15 слідчих, в нас є в роботі тільки 3. І це на обцях тих справ, каже. І ми зараз намагаємося, от я мав розмову з Генеральною прокуратурою, прокурором, щоб нам повернули назад в область наших слідчих, тому що в нас є над чим працювати. У нас є не тільки цей факт, ми теж бачимо, яка в нас, нам супертинні служби починають надавати інформацію щодо кримінальних авторитетів, щодо цілого ряду нерозкритих вбивств, які є на території області. Однак вони з тих чи інших причин так просто як його пропадають в пороху. І для того, щоб відновити активну роботу на цьому напрямку, необхідне слідство. Слідство необхідне. І поки нам законодавець дає можливість до утворення Державного бюро розслідування діяти в рамках діючого КПК і слідством органу прокуратури, то ми повинні цей момент реалізувати.